Тільки що завершилась нарада під керівництвом президента України. Головним пунктом порядку денного цієї наради було обговорення ходу і логіки мінських домовленостей. З боку Генерального штабу було підкреслено, що Збройні сили України виконують мінські домовленості відповідно до принципів міжнародного права і вимог ОБСЄ. Ми це робимо дуже чітко, відкрито та транспарентно. Було також підкреслено, що представники Донецьку і Луганську постійно не допускають представників моніторингової місії ОБСЄ до моніторингу процесу відведення, таким чином перетворюючи значну частину цього процесу на профанацію. В найближчі дні відбудеться засідання Ради національної безпеки і оборони України, під час якого буде розглянуто кроки, які необхідно здійснити з метою виконання мінських домовленостей. Ми повністю віддані мінських домовленостям, повністю віддані всій логіці всеохоплюючого виконання мінських домовленостей. Однак цей процес має відбуватися під повним контролем ОБСЄ, і кожен крок має оцінюватись міжнародним співтовариством, оскільки ані Україна, ані міжнародне співтовариство ніколи не толеруватиме профанації виконання мінських домовленостей.